Київський рибоохоронний патруль. У рейд із рибним патрулем наша знімальна група вирушила в акваторію Дніпра з охоронцями водойми і дізналася, чим тепер виловлюють рибу браконьєри і хто така Ася Арамісівна. Репортаж Софії Сидорчак. Столичні багатоповерхівки та магістралі залишилися позаду. Дорогу оточив з обох боків сосновий ліс. А попереду ще десятки кілометрів. За кілька годин плановий патруль річкою Тетерів. Місцем, де взагалі будь-яка риболовля заборонена. Втім, як показує практика, порушників завжди вистачає. Налаштовується на роботу і новенька патрульна кішка Ася Арамісівна. В мережах її вже нагородили жартівливою посадою головного утилізатора конфіскованого риби. Втім, для інспекторів вона – бойовий друг та психоемоційна розрядка. Ми знаємо, що кішки з давніх давен вони наділені певними магічними якостями, і вони дійсно відчувають і негатив, і позитив. І якщо з кішкою постійно мати контакт спілкування, то, в принципі, негативні емоції вони кудись діваються, і ти заряджаєшся позитивними емоціями, дійсно, і на душі, і на серці стає легше. На лід кицьку не беруть. Вона стереже господарство та пильнує за ситуацією з берега. А от патрульні двома машинами спецтехніки вирушають в оглядовий рейд водоймою. Серед завдань інспекторів – виявляти рибалок-порушників, браконьєрські сітки та непитий підлід. І от перша зупинка. Патрульні помітили підозрілу гілку, яка неприродно стирчить з води. Вирішили перевірити, а під нею браконьєрська сітка-китайка завдовжки 1,60 м. Мабуть, пробула у воді недовго, бо до неї встигли потрапити лише рак та кілька червонокнижних риб-голок. Усіх бідолашних звільнили та відпустили. У цьому місці, за словами інспекторів, майже щоночі встановлюють сітки. Доводиться по кілька на день знешкоджувати, якщо, звісно, порушник залишить мітку і її знайдуть. Очеретина, будь-яка гілка, пластикова пляшка, пачка від цигарок. Але в більшості випадків зараз у нас 21 століття, сучасні технології, то інколи взагалі сітку просто нереально помітити. Можемо помітити тільки, коли її вже порушник виймає з води, тому що встановлюють мітку GPS-локацію на карті за допомогою смартфонів, там, електронних приладів. Виявлену риболовну сітку просто так не викидають. Буде складатися акт виявлення заборонених знарядь лову, і сітка буде здана на склад. От, потім по ній буде, ну, коли всі сітки отак потрошку зберуться, збереться комісія, і вона буде утилізована. Як саме? Порубана. Патрулюємо далі. А от і рибалки на річці, де заборонений вилов риби. Цей чоловік не схожий на новачка, але перед інспектором виправдовується необізнаністю. Тут не можна ловити, ми не знали. Ось цей вже більш переляканий горе-риболов. Ми приїхали, я перший раз вирішив попробувати порибалити. То що, не можна? За вилов риби тут передбачений штраф. Втім, інспектори обмежуються попередженням, оскільки чоловіки тільки-но розклали свої вудки і рибу ще не встигли наловити. Відтоді, як оновлений рибоохоронний патруль вийшов на воду 1,5 року тому, вони запобігли багатьом порушенням. Лише у минулому 2017 році нами проведено понад 3 тисячі рибоохоронних рейдів і виявлено понад 4 тисячі порушень правил рибальства. З них 1,5 тисячі – це грубі порушення правил рибальства, тобто використання сіток, вибухових, отруйних речовин, електровудок, от аналогічних, як у мене в руках, способів багріння риби, це варварський спосіб. Незважаючи на те, що рибні патрулі постійно поширюють правила поведінки на водоймищах, на жаль, під час щоденних рейдів все одно виявляють порушників. Софія Сидорчак, Олександр Козуб, телеканал «Київ».